Вітаю вас на каналі Олега Німчинова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що наші оперативні новини завжди у нашому телеграм-каналі, на Фейсбуці, Інстаграмі і навіть у Тіктоку. На цьому тижні ми провели декілька важливих наранд з переформування оплати праці. Зокрема, хочу подякувати всім керівникам центральних органів виконавчої влади спеціальним статом, мов оплата праці, в яких регулюється окремими законами за розуміння, і за гарні поради до нашого законопроекту, який Нацдержслужба найближчим часом винесе на засідання уряду. Окремо хочу подякувати команді АРМА за декілька ефективних дій, зокрема за закінчення ситуації, пов'язаної з лабораторією, яка була на території колишньої урядової резиденції Межигір'я. Вона вже передана Держлікслужбі, їхньому державному підприємству, де вже розпочинається аналіз всіх необхідних препаратів тощо, які завозяться в Україну, і аналіз і контроль за якими здійснює Держлікслужба. Я думаю, що це один з перших успішних кейсів, який буде загалом по тому майну, яке передано в армії саме на територію колишньої резиденції Межигір'я. Окремо хочу продовжувати в контексті Межигір'я і про санкційну політику. Введено в дію указ президента про накладання персональних санкцій на декілька осіб, в тому числі пов'язаних з підприємством «Танталіт», яке фактично вкрала в держави частину майна, пов'язаного з урядовою резиденцією. Я думаю, що будуть вчинені відповідні заходи для того, щоб ми реалізували всі правильні рішення щодо ефективного управління цим майном. Дякую вам. Слава Україні!